А тим часом триває робота у парламенті. Народні депутати, я нагадаю, розглядають земельні поправки. Ми перейдемо ще до однієї теми. Встигаємо, маємо час. Ось про що поговоримо. Україна у тристоронній контактній групі має обговорювати з представниками ОРДЛО тільки дві теми. Це місцеві вибори і самоврядування. А от про безпеку, обмін полоненими, економіку та екологію треба говорити з Росією. Такого заявив представник окремих районів Донецької області в ТКГ журналіст Сергій Гармаш. Він додає, Україна має повне право вимагати дотримання Мінських угод, як і повернення Мінського процесу до його документальної основи. І доєднуємо до нашої розмови Ігоря Романенка, він екс-заступник начальника Генштабу Збройних сил України 2006-2010. Ігор Олександрович, я вас вітаю в нашому ефірі. Добрий день. Вітаємо вас. Доброго дня, я вас також вітаю. Пане Ігорю, хочеться поговорити про ситуацію на Донбасі, про роботу тристоронньої контактної групи у Мінську сьогодні. Як бачите цю роботу сьогодні ви? Ми часто говоримо про те, що може вже треба нам взагалі вийти з цього процесу, і чи можемо ми це зробити в односторонньому порядку. Фактично, ми зараз тупчимося на місці. Чи ви бачите якісь тенденції до вирішення питання? Ми всі бачимо, що робота зайшла в тристоронній групі в тупік. В нормандському форматі не збираються. І виходи з цієї ситуації з боку союзників Німеччини і Франції є напрацьований план, є які допрацювала Україна і подала через ОБСЄ. Це той план, який Пісков шукає на столі, під столом чи десь там ще. Тому, з одного боку, з іншого боку, по нормандському формату, де і в тристоронній групи є підхід, пов'язаний з тим, що можна, якщо проблема, зустрітися всім спільно, то наш президент запропонував, як відомо, зустрічатися окремо, в тому числі, можливо, в першу чергу з Путіним. На що відповідь з боку Путіна через Пескова, опять-таки, була в тому, що він не заперечив би проти такої зустрічі, але потрібно, щоб вона була результативна, тобто завжди на результат націлена якби Росія, і в цьому випадку теж і зараз. Але питання, на який результат? А результат полягає в першу чергу в реалізації Мінських угод для того, щоб в інтересах Росії, для того, щоб впливати далі на політичне життя і в цілому України, що для України це неприпустимо. Тому в найближчий час, сьогодні, до речі, теж зустріч, але пропозиція України зводиться до того, щоб спілкуватися з представниками так званих ОРДЛО тільки по питанням, як вказано в Мінських угодах, це щодо місцевих виборів, а також самоуправління. Все решта з Росією і намагання Росії показати, що ОРДЛОшники – це головні переговорники, вона, безумовно, не прийде. І в зв'язку з цією ситуацією, я думаю, взагалі тристоронну групу, ми бачимо, яка реакція голови пана Кравчука на це все, тому що нема терпець, увірвався на всі ці інсинуації російські. І тому звести до мінімуму. Є план, хай розглядають, хай все ж знайдуть його з допомогою ОБСЄ, а поки там залишити по формальній стороні всіх підгрупах, і на всьому все, але це не означає, що Україна вийде з цього, це моя така думка і пропозиція, а треба займати активну сторону і працювати з американцем відносно того в нормандському форматі, без нормандського формату, але підключатися до цієї роботи, і тоді можливе просування. Росіяни відчувають такий підхід і активізацію і шукають інші варіанти в своїх інтересах. От я би характеризував на поточний час таким чином цю ситуацію. А от те, що росіяни, ви кажете, помічають, та ось такі тенденції, це може давати нам підстави говорити про те, що саме з цієї причини бачимо певну ескалацію на Донбасі, тому що вже маємо там не тільки снайперські обстріли, так, як ми ще говорили там тиждень-два тому, але ситуація от насправді вона яка станом на зараз? Там. На зараз ситуація така, що початок року це
більше наші втрати, більше інтенсифікація порівняння з в цілому з липня місяця, як відомо, тиші цей режим обводили. Це зрозуміло, але в березні, в зв'язку опять-таки з тим, що росіяни бачать, що так досягти врядчі, і вони будуть винні за цей зрив, інтенсивність поменшила порівняння з лютим, наприклад. А в цілому загострення цієї ситуації пов'язано з тим, що як росіяни бачать Путін в першу чергу, що не вирішується стратегічне питання для них, не вирішує, ну, по Мінським угодам, це в першу чергу політична частина, ніж все інше. Крім того, не вдалося реалізувати, як вони це бачили, Паризьке комюніке, хоча Україна по всьому спектру запропонувала підходи, і жоден із них не має просування. Ні, чекайте, пане Юрію, дивіться, там же було питання, там же в чому загострення, наскільки я розумію, та і ключове таке камінь спотикання, це про імплементацію формули Штайнмайера, так званої, в українське чинне законодавство, на що ми нібито згодилися у Парижі, але не зробили. Я так розумію, що це основний ключ. З урахуванням цих обставин зараз напрацьовано, повертаємося, перший пункт, план. Союзниками з доопрацюванням України передали Путін, там є пропозиції, дорожна карта, в тому числі і по цьому питанню. Зрозуміло, що принципово, що не вирішується, росіяни ставлять питання спочатку вибори, а потім кордон, Україна навпаки. Є можливість компромісів, на мій погляд, але це довгий шлях просування і безумовний шлях через використання місії ООН. Тобто потрібна військова місія, поліцейська місія і адміністративна. От таким чином, бо вибори проводити, вони кажуть, по законам України неможливо, оскільки вся ця частина окупована там росіянами і терористами, сепаратистами. Це неможливо. Тому, щоб може зрушити з місця, потрібно чи втручання американцям, а зараз просуватися просто в пусту, треба показувати. Йдемо так, якщо не, переходити до плану Б, там різні, ви знаєте, варіанти їх, але поки ще треба гідно виходити з мінських цих угод, показав, що вони провалилися, в першу чергу, з позиції росіян. Пане Юрію, ну дивіться, ви тут згадуєте про міжнародну нашу підтримку, про Штати. Нам ще якось треба буде, очевидно, пояснити їм ситуацію, знаєте, з тими плівками, які зараз у нас час від часу з'являються в засобах масової інформації і проливають світло на певні події, які відбувалися на Донбасі в роки попередні, коли війна починалася. Ось ви знаєте, та, про розмову нібито Медведчука з Сурковим. Ну і, зокрема, якщо в першій частині цих оприлюднених розмов ми розуміли, що пан Медведчук був тільки там інтегрований в обмінний процес і нібито займався тільки цими питаннями, питаннями енергетики, так, постачанням електроенергії, то зараз ми бачимо, що, очевидно, він мав мандат і на просування певних політичних питань, зокрема, що й стосується в частині Мінську. І от як нам тепер бути з нашими міжнародними партнерами, коли ми говоримо «захистіть, допоможіть», а виявляється, у нас тут ще є така історія, треба би розібратися. Чи у нас тоді зампред СБУ міг бути дотичний до безпосередніх перемовин з представником цих квазі-республік? Я хотів би сказати, що представникам наших союзників, взагалі, міжнародної спільноти, дуже важко зрозуміти, що таке кумовство і взагалі в рамках України. Це важко зрозуміти навіть Путіну. Тому що він мав якісь там надії. Але став кум його представником Росії, це він значно погіршив ситуацію в оцінці українців, поведінки цієї людини. Як одні, так і Путін не розуміють сприйняття українцями цього посилу. Тобто це стає ворог на родинних підставин ще, крім цього, на мій погляд. І тому плівки з'явиться, якщо додаткова інформація. Але це так чи інакше впливає, но не зрушує з місця стратегічний підход по використанню Мінських угод для просування вперед. І тому, на мій погляд, цей рік, коли буде необхідно приймати рішення щодо подальшої участі чи виходу всіх Мінських угод. Мої думки і пропозиції з цього приводу я
зараз вам виклав, і вважаю, що треба якби над цим працювати і битися ні за що формально в трьохсторонній контактній групі. Це не до чого, бо вони там, росіяни, експериментують, заводять осуджених з нашим судом сепаратистам, як відомо, консультантів, ну і таке інше. Тобто це робота в нікуди. І в зв'язку з тим, якщо ми займаємо, а зараз останні часи, активну позицію, треба її дотримуватися і просувати вперед. Залишити формальних людей під групу всього. Чи розглядають вони новий план? Так, просуваємося. Якщо не розглядають, значить все це до формальності звести і шукати нові підходи в стратегічному рішенні цих питань. Ну, і тут просто мені цікаво вашу думку, от в контексті цих плівок. Скажіть, чи має сьогодні Служба безпеки України, очевидно, також зайнятися цим питанням, або наскільки це взагалі було в рамках якихось домовностей і процесів, що могли гроші готівкою вестися на територію Донбасу в часи, коли це було там перед Дебальцевим, нібито так, от 14-15 рік. Чи був такий процес реально? Це технічне питання. Треба, на мій погляд, дивитися ширше. Тобто, чи була там зрада в відповідності до законів України? Оце питання принципове. І як по Харківським угодам, так і по подіям, про які ви щойно сказали, треба дивитися в корінь, розбиратися, шукати, ну, шукати правду, бо у нас немає реалізації у громадян України в підході, в першу чергу, по війні, саме тої правди і справедливості. І тому відповідним органам державних треба, згідно своїм функціональним обов'язкам, саме розкривати зараз все це і показувати, в чому справа тоді була і яким чином це може впливати на сучасний стан. І це дозволяє робити відповідні висновки. Я це кажу як військовий науковець, тому що історія потрібна для того, щоб робити висновки і напрацьовувати потрібний шлях для просування справи війни і миру в позитивний для України, до позитивного для України результату. Пане Ігорю, ну тоді як до військового науковця, цікаве ваше питання, ви самі згадали Харківські угоди, зараз цей процес перегляду і розмотування цього історичного клубка тих подій, які відбувалися, а сьогодні 7-ма річниця окупації Криму. Чи вважаєте ви, що ці угоди тоді стали, ну, реально таким стартом до окупації і анексії півострову? Однозначно. І, на жаль, в оцінці цієї ситуації мало залучається експертів і фахівців воєнної сфери. Тому що обговорюється, хто, як, політично, все це потрібно. Я не хочу повторятися, для чого. От це історична ситуація розглядання і виявлення тих, хто сприяв всьому цьому. А з точки зору військової, якщо ця структура російська, яка була в обличчі бази Чорноморські, ми вже зараз знаємо, опять-таки історично, що це було осередок, від кіля пішло захоплення фактично. Решта там, вони використали весь спектр, але основа була там. І оскільки це так, ми вже бачимо результати всього цього, то оцінка, значить, того, що було зроблено в 2010 році, однозначно зрадна і погіршила ситуацію до 14-го року і в великій ступені привела до анексії. А тепер, крім всього цього, це зрозуміло для військових однозначно, а тепер треба розібратися по людям, функціонерам, політичним діячам, будь-яким діячам, громадянам, не громадянам України, які сприяли вирішенню таким чином цього питання. А по тим, які не займалися цим питанням, можливо, попередні роки, чому ми ось так говоримо про те, що згідно закону України є стаття відповідна за те, що не виконували свої обов'язки згідно посад, які займали ці люди, чи структурам, це стосується положення по діям цієї структури. Якщо це не виконувалось, то є відповідальність керівників цих державних структур чи посадових осіб, які відповідали за цей напрям. І в цьому треба теж розбиратися, показувати людям, народу, вони оцінять все це. І таким чином воздавати, кожному з нас воздасться, да, по Біблії і по життю.
Так от це треба здійснювати в нашій рідній Україні. Пане Юрію, дякую дуже вам, що ви до нас доєдналися. Ігор Романенко, екс-заступник начальника Генштабу Збройних сил України 2006-2010 років, був з нами на зв'язку. А дві теми зачепили, і історію з мінськими перемовами. Сьогодні, до речі, теж засідання тристоронньої контактної групи, чергове. Будемо бачити якісь заяви, слухати. А чи вдасться про щось домовитися сьогодні, невідомо. Чекаємо якихось звернень.